доброго святкового ранку всім, хто прокидається разом з нами. Ми сьогодні уже, як ви бачите, втрьох, адже до нас завітав шанований пан, який нам продемонструє, як правильно засервірувати стола для двох персон. Дійсно, з цим питанням ми зіштовхуємося кожного разу, коли чекаємо до нас в гості рідних, близьких або друзів, але сьогодні усі правила правильної сервіровки столу нам розповість Стефан Юрійович Талапа, викладач та доцент кафедри технології ресторанного господарства Ужгородського торговельно-економічного інституту. Доброго ранку! Доброго ранку! Ми вже по підготовці зрозуміли, що сервірування – це справа дуже непроста, і кожна деталь тут має дуже важливе значення. Коли йдуть свята, тоді кожен себе починає одягати, кожен починає вдома ялинку одягати і забуває якось за праздничний стіл. Головним елементом настрою свята – це, звичайно, є стіл. Як правильно накрити стіл – це ціле мистецтво, а як його грамотно накрити – це, в принципі, як говорять викладачі, ціла наука. Ми сподіваємось, нам сьогодні вдасться за допомогою ваших знань і собі їх перейняти, і нашим телеглядачам доступно, в принципі, все розповісти. Отож, що повинно починатися сервірування столу? Дивіться, для того, щоб правильно накрити стіл, нам потрібен стіл. Ми його маємо, як мінімум. Сьогодні, звичайно, не такий, не гостинний, трошки неправильний стіл. Нам потрібна скатерть. Скатерть, коли накривається стіл, має бути 25-30 см звисати. Так, ото тобто десь, скатерть десь має, отак. Скатерть має закінчуватися там, де починається стілець знизу. Тобто, щоб нічого тобі не заважало і кожній людині? Скатерть має бути накрохманена, чистенька, відутюжена. Так, бачите, як у нас тут є. Окрім скатертини, так, ми з Антоніною разом зауважили, є такий ось декоративний елемент. Так, чи має він якусь назву? Є дуже багато, дивіться, видів, як накривають стіл. Є святкові столи, є різні види сервіровки, мінімальна, максимальна, більш максимальна. Ми сьогодні, наша задача – накрити стіл тематичний, тобто, котрий відповідає Новому року. Да? Святковий. Святковий Новий рік. Значить, у нас є скатерть утюжена, як я говорив, накрохмарена. У нас є зверху, щоб підкреслити тематику, отаку лента спеціально для того, щоб окреслити стіл. Ми починаємо сервіровку. Отож, з чого ми повинні розпочинати? Хто перший лягає на стіл? Від чого відштовхується вся інша картина нашої сервіровки? Значить, накривати стіл потрібно в строгому порядку. Не буває так все хаотично, як вдома хазяйки, да, або в ресторані, коли награмоті офіціанти, так називаємо сліпі, котрі не мають освіти. Ти вилки поставив, так, салфетки да. поставив. Тобто все регламентовано, все має свою поочередність. Першим ми ставимо на стіл, так ми накриваємо на два посадочні місця, або на два куверта, як тепер грамотно говорити, ставимо підставочні тарілки. Вони яку функцію виконують загалом? Підставочні тарілки, в принципі, мають функцію підставки. Вони не використовуються, вони стоять аж до перед подачею десерта. Їх так, тоді їх забирають. Все, зрозуміло. Так, в принципі, їх задача лише стояти. Угу. Є цікава історія, що дозволити, коли на день народження Вірода його Соломія, дочка, дуже вправно танцювала, і він не знав, як її нагородити, і пообіцяв їй навіть половину царства віддати. Але мама з подачі мами сказала, що не потрібно, дай нам голову Івана Предтечі. Йому відтяли голову, принесли. Принесли іменно на поставочній тариці. З тих пор рахується, що з неї не їсться, але ще вона служить для подачі. І навіть на саме свято Івана Хрестителя їдять з каструлі, а не із старілок. Наскільки все-таки кожен інструмент, якщо так можна сказати, столу має свою нішу, свою історію? Дивіться, тут головне, щоб не було ніяких сколів, ніяких щербин. Посуда теж має бути чиста. І головне, щоб край має бути на 2 см. Це, в принципі, десь на два пальці. На два пальці. Тож два пальці можемо собі підкласти. Після чого ми знову ставимо, у нас є закусочні тарілки. Отож,
закусочні тарілки. Вони трошки менші за підставочні. Закусочні тарілки, звичайно, вони менші за підставочну тарілку, тому що вони так і називаються закусочні для закуски. У нас меню широке, велике, але так воно і виглядає, що йде салати, йде закуски, йде головні блюда, йде десерт. Після цього ми ставимо так звані пиріжкові тарілки. Пиріжкова тарілка постійно ставиться з лівої сторони від гостя. Тобто це тарілки для хлібців, правильно розуміємо? Чи, значить, чи ще для чогось? Ці тарілки йдуть для подачі хліба, але також може бути, як сама посуда йде пиріжкова, може також, також на ній можеш подавати пирожок. З яких приборів треба взагалі починати? Які повинні бути першими? Напевно, ті, що ближче до тарілки. Значить, дивіться, першим ми ставимо столові прибори. І далі так іде по розмірах. Я зараз об'ясню, як все має виглядати. Значить, ми ставимо в першу чергу столовий. У нас є столовий ніж. І у нас, звичайно, є столова вилка. Столова вилка. Ви знаєте, часто бачимо у різних оселях, коли під прибори спеціально ставлять серветку. Чи взагалі це правильно? Ваша думка стосовно цього? Під прибори? Так. Так. Значить, дивіться, в ресторанах, якщо взяти ресторан, скажімо, такого низькопробного класу, то тоді ставлять. Ми ж накриваємо тепер у нас, рахуємо, що у нас дорогий ресторан, дорогий меню. Тобто ми накриваємо класично так, як має бути. Значить, після столових приборів ми ставимо прибори у нас по меню. Взагалі накривається стіл не просто хаотично, а згідно меню. Згідно меню, так. Це ми вважаємо, зважаємо, які будуть подавати. У нас є також на столі в меню присутнє судак фарширований гарячий. У нас риба. Тобто ми ставимо рибні прибори. Так. Вони рибні, особливі, вони впізнавані, в принципі. Рибні прибори, вони впізнавані, вони виглядають трохи по-другому, тому що вони використовуються як і ніж, як і лопатка. Так. Бачите, нею може також намазувати ікру. Це дуже зручно. У нас також є, якщо в нас є, ці парні всі основні прибори, якщо в нас є ніж, то у нас мусить бути, звичайно, і вилка. Так, як людині недосвіченій відрізнити одну вилку від іншої? Чим, яка така є особливість рибної вилки, що ви точно зрозумієте, що це та саме та вилка, якою варто їсти рибу? Ну, якщо зрівнювати, допустимо, столову вилку, да? Так. То вона тут є спеціальні такі заусениці, бачите, знімати, ага. Допомагати знімати кості, знімати і скручувати шкірку з риби. Угу. Тобто, звичайно, що рибна вилка, вона виглядає. Ви знаєте, мене зараз трошки тішить той момент, що ми не тільки вчимося, як правильно накривати стола, а в принципі ви нам трошки пояснюєте, якими приборами, як варто користуватися. Прибор, от вилки, у нас в Європі прийнято ставити вверх зубками. Да? Так. У Франції, в Англії до сих пор в якихось городах ставлять вниз. Чому? Тому що раніше хазяїва мали своє тавро і постійно ставили клеймили. В один період забули це зробити, і сам майстер в цеху, він не з тої сторони поставив, поставив з іншої сторони. Ага, тобто це, щоб було видно клеймо майстра. Да, ми вам вдячні тоді за те, що ви нам це розповіли, адже чимало людей вважають, в принципі, і якщо ти не читаєш історію сервірування правильного, то ти можеш теж думати, що от до гори дригом, якщо так можна сказати, та, то це неправильно, це не красиво і це не за, за столовими етикетами. Бачите, телеглядачі, англійський спосіб, європейський спосіб. Після рибні прибори ми накриваємо закусочні прибори. Це теж парні прибори. Якщо у нас є ніж, то є значить, і виделка. У нас, звичайно, є і виделка. Ось у нас тут з'явилася ще одна виделка. Вона також відрізняється від попередніх. Вже по менша за розміром. Так. Та, ну, в принципі, закуска ж має бути невелика, відповідно, і прибори. І ніж, відповідно, також меншого розміру. І виделка. На сьогоднішній день рахується більше трьох приборів. На стіл не прийнято ставити. А чому? Може? Все міняється. Так. Міняється в ресторації теж. Допустимо, якщо раніше сніфтера, да? Оці стакани.
вони ж, це називається сніфтер для коньяку. Так. Якщо вони їх ставили на стіл, тепер вони зняті. Їх, в принципі, тобто з віянням часу, так, конечно, змінами. Я така мода також і в правильні. Тож певні правила столового етикету залишаються, тобто базові, але з віянням часу ми трошки змінюємо і зараз, як Міняється бачите. Все, і ресторан теж. Більше наші... ще можемо додати до сервірування. Якщо у нас, наприклад, є суп. В меню. Якщо у нас є суп в меню, то ми обов'язково тоді ставимо столову ложку. Столова ложка ставиться після закуски, закусочної, тому що ми їмо закуску. Потім суп. І потім їмо суп. А далі гарячу страву. Можу вам сказати, що ложки прийняли лише такий класичний вид, лише у 20 віці. До того ложка була мала, більш крута, вона була кругла, але в період, коли так називаємо дні, коли почали в костюмах ходити, в жабо, це все мішало. Так, бо бруднився одяг. Так, да, і ложка прийняла такий звичайний вид, який у нас вона тепер має. Тобто стала більш зручною. В Римі колись ложки були ще заточені тут, для того, щоб можна було пробивати скорлупу від яїць і відкривати різні. Отож, три прибори. Ми розібралися, а є ще і найостання і найсолодша частина нашого меню. Це, звичайно ж, десерти. Після цього у нас йде по меню, згідно у нас йде морозиво. Так. На морозиво ложки, бачите, вони абсолютно другої консервації. Тупим таким кінцем, не заокруглені. Ми ставимо сюди. У нас також є в меню. Так під кутом. У нас також є в меню кава. Звісно, як же ж без кави, особливо в Закарпатті. А, то ж... малесеньку ложечку ми кладемо, каву ложечку для кави. Морозива. Як гарно. У нас є по меню торт. Значить, торт, ви знаєте, є з не чайними, не кофейними тістечка, є з вилкою. Ось вона ставиться в ліву сторону, тому що якщо ми їмо, подаємо фруктові прибори, так. Де йде ніж і вилка, то ми їмо в правій руці, держимо ніж, в лівій вилку. Так як у нас лише один прибор, значить, то ми ставимо його ставимо ось туди. Сюди, для правої руки. Після цього ми накриваємо, обов'язково ставимо стекло. Так, отож, починаємо зі келихів для так, води. Так як у нас в меню, вибачте, є вода, вино біле, тобто вже називається ренвейн, шампанське, яке на вирік без шампанського і горілка. Тобто ми ставимо слідуючим чином. Ставимо для води. Так, є. Все далі. Має бути на одному рівні. Потім ставимо для вина і шампанського. Для шампанського високі, так, а для вина? Для шампанського трошки нижче. Воно для шампанського вже називається флюте. Для білого вина називається Рейнвейн. Рейнвейн. Ну, тут трошки вже назва сама говорить за себе, в принципі. А як же ж бути без... з тими, хто любить, як то кажуть, біленьку? Без горілки. О. Тут дивіться, як має бути сама калібровка стаканів. Тобто має бути від вищого до нижого. До нижчого. Бо якщо ми, допустимо, робимо цю рюмку, поставимо сюди офіціанту, зручно буде там наливати? Ні. Звісно, що ні. Звичайно, так, ми ставимо її сюди. Та, в принципі, і в домашніх умовах не буде зручно. А флюте ставимо сюди за ним, для шампанського. Ну, виглядає все дуже естетично. Значить, нам залишилось, обов'язково має у нас бути салфетки, да? Тому що салфетки йде не як для прикрас, а для використання. Ми ставимо, після цього, коли у нас стіл накритий, ми ставимо спеції. Спеції ставимо завжди посередині. Щоб всім було зручно до них дотягнутися. Цікава історія з сіллю. Сіль завжди було при дворові була завжди відкрита, тому що саме більше похожа на отраву. І для того, щоб не потравили друг друга на столові, завжди була на віду і завжди була відкрита. Сільничка була відкрита. Ох, ці придворні панянки і пані, знали ж вони, як казуси витворяти, але так елегантно, естетично взяли, замінили сіль на щось для того, інше. Щоб вже підкрити, нам потрібно ставити салфетки, ми накриємо їх
накрутимо, як Новий рік, щоб були нам. Уточніть, будь ласка, точно, для тих, хто, можливо, не знає, для чого використовується ця серветка? Чи можна об неї витирати обличчя і руки після їжі? Дивіться, яка історія з салфетками. Салфетки використовують двійну роль. Так. Першу, звичайно, для декорації, тому що красиво, коли стіл накритий грамотно. І друге, використовують чисто для себе. Колись салфетку ставили за... Загортали. Тепер ставлять тільки на коліна. Тепер, звичайно, що це не прийнято, це плебейський, скажімо, такий жест. І тепер ставите, перегортаєте її на дві. Ага. Отак, перегортаєте. Ось так, подвійно складаєте. Подвійно. І на колінка собі. І ставите цією стороною, закритою, до себе. Так, а відкритою, відповідно, зо. Але чи виховано об неї витирати руки? Чи все-таки для цього папірові? Значить, служить для того, щоб лише промикати. І для того, щоб крохи вам не посипали. Тобто, щоб себе не забруднити, свій наряд, щоб був в порядку. Отож. Так, після цього ми... Чого так? Ще нам не вистачає нашому святковому столу. Майже все вже тут є на місці. Так, у нас ще одна салфеточка сюди йде. Пара повинна бути. Ти знаєш, мені здається, що якщо і навіть такий арсенал буде в господині на столі, то гості і загалом родина будуть надзвичайно здивовані, адже це прекрасно виглядає вже. О, тут ідуть декоративні. Оце те, що я люблю. Антураж. Як же ж без антуражу? Дуже багато, коли накриває стіл, в основному тематичні столи на Новий рік, сипри на стілі, горіхи і шишки, все. Ми маємо знати, що головним елементом на столі має бути – це їда, це меню, а не декорація. Ну, а коли стіл настільки гарно, правильно і естетично оформлений, то, звичайно, який же ж може бути настрій, коли ти за нього сідаєш? Тільки найкращий і тільки святковий. Ми вже завершили сервірування столу, отож, в принципі, я розумію, що є ще чимало різновидів, як можна засервірувати стіл. Є ще багато різних елементів, які ставлять на стіл, і значення яких ми по своїй такій трошечки неосвічуваності не знаємо. Але ми, в принципі, намагалися відтворити головну базову складову, яку ви можете застосувати у себе вдома, для того, аби ваш стіл виглядав не тільки красиво, а й правильно за всіма правилами столового етикету. Пане Стефане, насправді, скільки часу господині, до прикладу, так, треба приділити тому, щоб засервірувати стола, ну, до прикладу, на 6 чи 8 людей. Ну, зазвичай стіл накрити не така проста справа, тому що це дійсно мистецька справа, але якщо господиня візьметься, так, скажімо, як наші жінки на пористі закарпатські, то думаю, що за годину правиться. І останнє питання. Чи є якась певна технологія, як правильно викладати страви? Де мають стояти салати, де м'ясні блюда і де має знаходитися все-таки хліб на столі? Ну, звичайно, що хліб, почнемо з хліба. Да? Хліб у нас постійно має бути на з лівої сторони, на пироговій тарілці. І лише тут. Всі, що йде під вілку, скажімо, салат, да? Умовно, банальний салат з капусти має йти під вілку. М'ясні блюда мають йти під ніж. Да? Ну, а в домашніх умовах варто притримуватись якихось? В домашніх умовах у нас виглядає так. Головне, щоб було все на столі. Так, на столі, головне, щоб були всі страви, улюблені страви. Отже, дякуємо нашому гостю щиро за те, що дійсно нам допоміг і вам, сподіваємося, наші глядачі також. Нагадаємо, що в нас у студії був Стефан Талапа, викладач та доцент кафедри технології ресторанного господарства Ужгородського торговельно-економічного інституту. Дякуємо вам щиро, пане Стефане. Сподіваємося, ваша наука в наших містах залишиться ще і не пройшла дарма. Наступний Новий рік. Ну а ми крокуємо далі нашим новорічно-святково-різдвяним ефіром і очікуйте, що ж ми для вас приготували далі.